Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Стрес, їжу, все знімає. Це кіт Дімон і його людина – Ілля Вергун. Дімон майстерно винищує мишей у бліндажі. Виконує свої посадові обов'язки, ловить їх, але не їсть. А Ілля філігранно палить ракетним комплексом «Стугна» ворожі танки. Все просто. Бачиш, ціль навівся. Довів ракету до цілі. Ілля на війні вже майже 10 років. Коли починав добровольцем в АТО, головне правило на полі бою звучало так. То, що по тобі стріляють і треба прятатись. До повномасштабної він став воїном, який стріляє у ворога першим. 24 лютого зустрічав на Сумщині, куди його бригаду терміново перекинули з Донбасу. На той час я думав, що якісь дяді-генерали хочуть, щоб ми у лісі прожили там 2-3 тижні і поїхали обратно, але не сталося, як гадалося. У квітні 22-го вже воював на Харківщині, неподалік Ізюма. На той момент ворог окупував місто і намагався сунути в бік Барвінкового. День, коли встановив свій рекорд, Ілля починав абсолютно звичайно. Стежив за горизонтом, аж раптом помітив рух. Підіймається курева. Я починаю бачити, як з горизонту виїжджає перший танчик. Мій спостережник каже, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Коли з'являється техніка, ти в першу чергу думаєш, як її вразити, як її не допустити до піхоти. Ілля розуміє, насувається щось грандіозне. Буде спекотно. І тут прокидається азарт. Він закладається з командиром взводу, хто більше знищить ворожих танків. Наводить стугну і лупить по першому з них. Після вибуху починає вже перший димітись, горіти. Дим, курява від землі. Ми стріляємо тоді туди. Або 4, або 5 ракет. Я вже стріляю просто в цю пиль. 6 танків стають купою металобрухту. Штурм відбили, позиції уберегли. Принаймні так здавалося. Та дуже скоро на обрії новий караван ворожої броні. Там, видно, упоратий був якийсь генерал, який слав і слав і слав. За 24 години більше десятка спалених танків. 12 чи 14 Бостон вже точно і не згадає. Проте взагалі не думала, скільки ти там вразив, там не доїхала, горить, все, слава Богу, наступна ціль. Це рекорд. Стільки ворожих машин за добу не вкладав ніхто. Тоді у змаганні з командиром Бостон переміг, але їхній спір не закритий і досі. За кілька місяців у Бахмуті Ілля Вергун отримує золоту зірку Героя України. І, користуючись нагодою, озвучує президенту Зеленському дуже важливе прохання. Про що ж наш герой попросив президента? Зустрічайте, Ілля Вергун на позивний «Бостон», капітан 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», Герой України. То що ж то було за прохання? Доброго вечора. Доброго вечора. Попросив у президента тепловізори на «Стугну». Тобто до того моменту це був дуже штучний товар, і це була дуже велика рідкість. Президент здивувався? Ну, трішечки так. Ну, я його почав грузити термінами, а він слухав і каже, так, став задачу. Я поставив задачу, що треба тепловізори на «Стугну». Коли задача була виконана? Ну, в 23-му році. Довелося трішки почекати. Але ж виконана і сподіваюся, що він несе свою місію, той тепловізор. Ми говорили про те, що на війні часом всі засоби хороші. Навіть ті, коли ви закладаєте певне парі зі своїм командиром. Як воно тоді з'явилося у вашій голові? Це був дійсно спортивний інтерес? Чи це вже було на фоні адреналіну, коли ви почали рахувати і змагатися, хто більше танків буде палити? Це більше штаб, скажімо так, нас підначував під парі, бо по факту
а ти знаєш, скільки в нього танків, а ти знаєш, скільки в нього танків. І тому так воно само собою пішло, і після перемоги знаємо, хто переможе в цьому парі. А скільки за один день? Там якась неймовірна цифра. За 24 години десь 12 або 14, чесно кажучи. Це... За 24 години 12 або 14 танків? Так, так. Часом так буває, що військові заворожують нас, цивільних, не лише своїми героїчними вчинками, а і тим, як ви спілкуєтеся з хвостатиками, як ваш кіт Димон. Почалася ця історія з маленького кошеня, якого ми підібрали ще в Солодарі. Це була його мати. Так. І вже коли це маленьке кошеня пішло давати потомство, так усіх роздали, залишився руде чудо. Ніхто не брав, тому залишили собі на позиціях мишей ловити. Їх в цьому році було дуже багато, нашестя, тому... Він з вами завжди? Так, виконує свої посадові обов'язки. Чудово. Ви його підвищуєте в рангах? Ну, періодично хоча б, там, раз на півроку. Штатка поки не дозволяє, тому... Штат не дозволяє. Дякую.